Будувати центр паліативної допомоги почали ще у 2013-му. Та через форс-мажорні обставини, велику інфляцію, економічну кризу, війну в Україні закінчити роботи у визначені строки не вдалося. Та після перенесення строків відкриття хоспісу вже на завершальному етапі будівництва. Нова влада звільнила керівника проекту та замінила фірму-підрядника через начебто крадіжку європейських коштів, що, до слова, не було доведено у суді. Було написано заяву у поліцію чи міліцію щодо нібито фактів розкрадання грантових коштів. З грудня місяця по цей час іде кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження було проведено куча експертиз, куча перевірок, КРУ, міжнародний аудит, іде вроді би судова будівельна експертиза, але не можуть показати і не можуть сказати, що саме украдено і чи взагалі украдено. Навпаки, за висновками ревізії Державної фінансової інспекції, як це називається, КРУ бувшого, то агенція ще винна будівельникам. Тобто будівельники ще більше виконали робіт, ніж профінансовані. Зараз же новим підрядникам завершити роботи потрібно встигнути до 8 грудня. Новий переможець тендеру почав працювати місяць тому. Вже до нового року хоспіс повинен запрацювати. Принаймні, такі зобов'язання взяла на себе українська сторона. В іншому випадку європейські кошти доведеться повертати. Деньги є, там не абсолютно вся сума, але у нас заключені два дополнительних соглашення на ту суму, яка у нас є. Там більша частина, там порядка 70%, а вже 30% буде, обіцяли дофінансування в цьому році. Ну, вроде я здесь не вижу, правда, я не вижу здесь больших проблем. У нас одно, чтобы именно запутать с запуском здания, со сдачей в эксплуатацию здания и приведением в порядок всей территории, да, проблем я не вижу. Это какие вопросы есть, они все решаемые, все идет. А вот одно, что я боюсь, чтобы нас не подкачало, это оборудование, потому что без оборудования, ну, как сюда больных завести без оборудования? 2,5 мільйони гривень на обладнання та 1 700 000 на завершення будівництва. Такі суми ще потрібні для відкриття закладу. Також області доведеться взяти його на баланс. Изначально планировалось 2 мільйона. Туди в основному входили кровати, матраси, то основное, что нужно. Потом выяснилось, что нужен морг один, например, холодильник один, морг нужен, нужны каталки, забыли вложить, кучу всего, набегает еще там. Но это еще полбеды. В кухню вообще забыли все. Посудомоечные машины забыли, столы. На 17-й рік планую, что никто помирать не будет. 2,5 миллиона треба на медобладнання, у нас еще 1 700 000 на будівельні роботи. Хоч в плані календарі губернатора заплановано відкриття хоспісу, по факту це був робочий візит та ознайомлення з ходом робіт. Беремо 2,5 мільйона, чи з резервного, чи як, але їх все одно треба буде провести через сесію. Ну, там ми на комісії проводимо, на сесію Йому рішення комісії достатньо для проведення тендеру. Бистро готуєш тендерну документацію. І туди считає, що там не хватить, ну це ми вже візьмемо. В процесі роботи вже по листопаду ще будуть надходження. Зараз кінець жовтня 2016 року, закінчення об'єкту поки що не видно. Обладнання, яке було, частина обладнання, яке було завезено вже в грудні 2015 року, а так як районна рада і агенції відмовились проплачувати, було забрано назад, так ще обладнання немає. Невикористані кошти, які були на рахунках агенції місцевого розвитку, 79 тисяч, потрібно повернути Польщі, і їх вже не можна використовувати на будівництво. Четвертий транш, наскільки мені відомо, вони так і не отримали, і це також не пішло в економіку району, не пішло у будівництво цього. Це є кошти Євросоюзу, це не наші гроші. Але ці роботи все одно треба виконати, і ці кошти будуть забрані з місцевих бюджетів. На зданий вчасно об'єкт може означати втрачені європейські кошти та поточні витрати на закінчення будівництва з обласного бюджету. Тож залишається чекати, що центр таки встигнуть добудувати, і очікування людей, що страждають на невиліковні недуги, та на фахову медичну допомогу, яка полегшила їх страждання, виправдаються.